то Бог велико, Бог наш. Ось, друже, ми з тобою, милістю Божою, пережили два великопосних тижня і вступили до третього, наприкінці якого на всінічному бденні виносять з алтаря хрест Господень, символ великої перемоги Господа нашого Ісуса Христа над смертю. Ця третя неділя Великого Поста є хрестопоклоною. І ми пройшли половину нашої дороги до Пасхи Христової. І на цій половині дороги ми поклоняємося чесному животворящому Христу Господню, тому що в Санаксарії цього дня пишеться, що хрест – це є дерево життя. І це дерево було посаджене посередині рая, Едема. Тому і подібно святі отці цьому, і посадили хрестне дерево посередині Святої Чотиридесятниці, напоминаючи нам Адамове сластолюбіє і позбавлення від нього. В церковних книгах хрест упоминається як оружие непобідімоє, двірь райська, вірних утвердження і церков ограждення. Це стихіра на Господі возвах цього дня. Чому це так? Чому орудія смертної казні церква прославляє як знам'я перемоги? Чому християни так благовійно носять на собі цей символ, якого мир вважає позорною смертю? Вдумаємося, дорогі брати і сестри, в ці слова. Звістка про хрест Христовий для погибаючого цього міра є юродство, а для нас спасаємих – сила Божа. І вся євангельська проповідь для мудрих, в кавичках, цього міра, являється соблазн і безумие. Господь отвергає те, що, чому поклоняється мир – слава, богатство, власть. Святий преподобний Ісаак Сірин сказав, «Если мир обнажить человека повністю і винесет його із дому його смерті, тогда познає человек, що мир єсть льстец і обманщик». Мир прилажує всіх зусиль для того, щоб ми бігли в погоні за призрачним щастям, забули про Бога і нашу безсмертну душу. Але не це Господь дає нам. Господь дає нам хрест. Хто хоче йти за мною, отверзи себе, говорить Господь. Візьми хрест і слідуй за мною. Господь прийшов не от міра цього. І царство його лежить не через тріумфальні арки, а возенькою дорогою, вузькими воротами хрестоносіння. Що означає «отвірши себе»? Це означає, дорогі брати і сестри, відказатись від тої брехні своєї, якою питає нас грішний мир. Зніми мішуру обмана, змий себе льстиву краску, і ти побачиш себе таким, яким ти є. Отверзи себе ложно, говорить Господь, і обретеш істинного, обретеш спасіння. Дружба з миром є вражда проти Бога. Але Господь йде проти людської мудрості. Він родився в сім'ї плотника, а не імператора. В хліву, а не в царських палатах. Він вечеряв з грішниками, а не з вельможами.
і взяв собі в апостолів рибаків, а не докторів богослов'я. Господь пішов на хрест, а не на трон. Але не раді упрямого протистояння миру Господь пішов на вільну муки і страдань, і смерті. А раді того, що через розп'яття лежить дорога до Пасхи. Тому і почитаємо ми сьогодні цей святий хрест, який став символом Воскресіння. Тому і поклоняємося і величаємо цей святий хрест, який орошений кров'ю Господа нашого Ісуса Христа, із орудія смерті став деревом життя. Тому і поклоняємося ми йому, бо тому що церква, тіло Христове, Христом воскрешає у вічне життя. Святий святітель Феофан Вишенський сказав, де є хрест, там і християнин. Де нема Христа, там нема і християнина. Тому в цей Великий піст, приполовіння Святої Чотиридесятниці, придивимося, чи розпинаємо ми гріхи плоті своєї, чи носимо ми в серці своєму цей святий хрест. Чи маємо ми в своїй душі отвердження себе? Якщо ні, то немає і в нас християнина. Тому в цей святий Великий піст хочеться побажати, щоб в день світлого Христового Воскресіння примножилася ваша радість. Ліниві і нерадиві, ті, які не придержуються поста, але Господь сьогодні приймає з оп'ятими руками всіх, хто спішить до Нього. І навіть в шостий час Господь приймає нас, коли ми принесемо іскрені покаяння, труди, поста і молитви. Біжіть до Святого Христа, ідіть до святих храмів, поклоніться чесному Житворящому Христу Господню, щоби не оказатися тими дівами, які проспали той день, коли мав прийти до них небесний жених. Христу Твоєму поклоняємося, Владико, і святоє Воскресіння Твоє слави. З хрестою неділею всіх вас, дорогі брати і сестри, і з постом. Чесний Животворящий Хрест Господень виноситься із алтаря на середину церкви. Урочисто обноситься по храму, а віруючі йдуть за Христом з молитвою на устах.